Всім привіт, я Вікторис. Сьогодні у нас розпакування та огляд вогнегасника порошкового ВП-1. Це вогнегасник переносний для автомобіля. Посилання з цінами буде під відео. Тут тиск 2,5 мегапаскалі, 2,5 атмосфери. Он якраз є давач тиску. Інструкція є на самому вогнегаснику. Та ще інструкція різновидів вогнегасників також з характеристиками є разом в упаковці. That's all, guys! Бажаю вам, щоб не прийшлось такі речі використовувати, але мати треба, мати такі речі в авто треба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться досвідом використання, буде ще багато нових відео. Слава Україні, до нових зустрічей, хай щастить!